нас перепис був 2001 року. Про що ми говоримо? Ми гадки не маємо. Людина має мати вибір, але вона має нести відповідальність за цей вибір. Ну, за нашим прогнозом, на 50-й рік десь буде 30 мільйонів. Коли зарплату пропонують в Польщі в 10 разів більше, ніж в Україні. Відбулася спроба електронної оцінки чисельності населення. Ніякого стосунку до справжнього перепису то немає. Я не проти таких оцінок. Їх потрібно робити. Це цікавий інструмент. Його треба розвивати. Можливо, за ним майбутнє в сенсі оцінювання міжпереписний період, уточнення. Ну, це гарний інструмент, але це не перепис просто. Перепис – це інформація про кожну людину. І тоді з інформації по кожній людині будуються різноманітні таблиці, які дають змогу з'ясувати там, скажімо, а ким працюють, припустимо, люди з вищою освітою, а в яких родинах більше людей з вищою освітою, там, а який рівень освіти в селян, в містян, причому це можна робити в будь-якому групуванні міст, там великі, малі, середні і так далі, метрополіси, ну, широченне поле для аналітики. Але первинна інформація про кожну людину і про кожне домогосподарство. Ну, важко сказати, тому що, розумієте, єдиним еталоном, до якого, коли оцінюють похибку, да, то є якраз перепис. У нас перепис був 2001 року. Про що ми говоримо? Ми гадки не маємо. Ми сьогодні, ну так, більш-менш розуміємо, скільки людей живе в Україні в цілому. І можна сказати, розподіл маємо за укрупненими віковими групами. Тобто діти, потім особи там працездатного віку, особи після працездатного, такі дуже крупні групи. Ми гадки не маємо про розподіл населення за п'ятирічними або однорічними групами. А насправді без цього ми елементарно не можемо порахувати ані повікові коефіцієнти народжуваності, ані повікові коефіцієнти смертності. Відповідно, ми не можемо порахувати сумарний коефіцієнт народжуваності. Це найбільш узагальнена, ємна і точна характеристика народжуваності в країні. Ми не можемо порахувати середньоочікувану тривалість життя. Те, що ми рахуємо, це ми думаємо так, що воно таке. Хотілося дуже показати, що можна обійтись без перепису. Сподівалися спочатку, що вони отримають чисельність населення по кожній області і навіть по кожному місту. Я зразу казала, що це неможливо. В цілому по Україні ми оцінку отримаємо. Ну, вона, до речі, збігла з держстатівською. Ми сьогодні не можемо нормально забезпечити процес бюджетування, тому що в бюджетуванні дуже серйозну складова – це є субвенція. Субвенції, вони пов'язані не просто, скажімо, якщо це освітня субвенція, не просто з кількістю дітей в тому регіоні, а ще й з мовою, якою ці діти спілкуються, з їх етнічним складом. Тому що від цього залежить. Ми всі школи залишаємо тільки українськими, чи, як від нас вимагає Європейська хартія мовна, то чи ми будемо все ж таки давати в тих школах, де ну, концентруються, скажімо, угорці, більший акцент на угорську мову. Навіть якщо в нас будуть демографічні регістри, що взагалі-то з моєї точки зору ідеально. Коли держава має систему, це зазвичай десь 10-15 демографічних реєстрів різних. Це є освітній реєстр, це є реєстр ринку праці, це є реєстр житлового фонду, дуже багато. А
то навіть за цих умов там не буде інформації про мову і етнічне походження. Чого сьогодні є претензія, скажімо, у мене до будь-якого соціологічного обстеження, то це пов'язано з тим, що нема впевненості в репрезентативності цих даних. Вони, ну, тут просто техніка така, задають питання, скажімо, тисячі осіб, а за допомогою зважувальних коефіцієнтів поширюють на всю країну. Але ми не можемо цього зробити, якщо ми не знаємо цих зважувальних коефіцієнтів. Ну. Безумовно. Якість навіть життя. Можна, якщо вже не хочете брати якість життя, візьміть середню очікувану тривалість життя. А яка в нас найгірша ситуація за показниками? За яким показником найгірша ситуація? Точно? Так. За середню очікувану тривалість життя. При всьому при тому, що ми її рахуємо скоріше за все з похибками, тому що, я ж кажу, ми не знаємо розподілу населення за однорічними або навіть п'ятирічними віковими групами. Але там, ну, грубих помилок в цілому по Україні, я все ж таки думаю, що нема. І тут у нас вже багато років середня тривалість життя при народженні нижча, ніж середня по земній кулі. Включно з Африкою і всіми решта країнами. Це не означає, що в нас нижче тривалість життя, ніж в Африці. Ні. Але порівняно з цією середньою в нас менше. Позитивна динаміка є десь яку, за цим показником? Хоч чомусь? Зовсім немає? Погіршення немає, це правда. Зараз ми малюємо собі, що є певне зниження смертності. Але, ну, як це рахується? Базовий показник, ми залишимо формулу в спокої. Базовий показник – це повікові коефіцієнти смертності. Тобто кількість померлих ділиться на кількість тих, хто живе. В тому ж самому віці. Тобто, стосовно померлих, чисельник дробу, він правильний. А якщо ми, скажімо, знаменник дробу перебільшуємо, ну, скажімо, Держстат вважає, що там 38 мільйонів, да, а насправді 35, то що буде з дробом? Вона буде менша буде, відповідно, ніж насправді. Відповідно, та тенденція до зниження зниження смертності, вона і підвищення тривалості життя, вона цілком імовірно, що пов'язана з тим, що ми перебільшуємо свою чисельність населення. І якщо говорити про саме про рівень життя, не про якість, про рівень життя, ну, такі, вони нічого не знають. А люди трохи постарше, вони пам'ятають, як ми жили в 90-х. Ну, погодьтеся, що краще зараз. Погоджуюся. І погодьтеся, що краще, ніж було в 80-х. Я дуже добре пам'ятаю, як ту палку ковбаси напівкопченої, якщо вдавалося, в мене просто, ну, у чоловіка день народження в листопаді. То я пів палки різала на день народження, а пів палки я замотувала в цю марлічку, олією змащувала, над плитою вона висіла, дуже корисно, дуже там просто набиралася всього вітамінів з газу. Але менше з тим другого виходу ж не було. Ми вже все просто забули. Я думаю, що єдності. Єдності? Так. Да. В нас кожний по-своєму бачить своє майбутнє. Кожний хоче, щоб все було... Приїхав принц на білому коні. І всі відразу стали щасливими. Так не буває. Тут дається в знаки і ментальність, дається в знаки і те, що багато поколінь жило в умовах, принаймні, декларованого патерналізму. Я маю на увазі з радянських часів. Тепер ці бабусі, яким зараз далеко за 70 або хоча б за 60, вони ж з ностальгією згадують ці роки. Не тому, що тоді насправді жилося краще, а тому, що тоді вони були молодими, в них були цілі всі зуби, печінка не боліла і так далі. Над формуванням європейських цінностей, над їх пропагандою, над поширенням стандартів здорового способу життя, над формуванням відчуття відповідальності за своє майбутнє. Людина має мати вибір, але вона має нести відповідальність за цей вибір. Ми це не робимо. Жодна влада над цим не працювала. А якщо вона не працює, то самотужки воно
Воно сформується колись, але це багато часу треба. Є таке поняття у демографів, як статево-вікова піраміда. І на цій статево-віковій піраміді от всі ці зубчики, вони дуже чітко відзеркалюють, як людей ставало менше. Оце громадянська війна. Оце Голодомор 30-х років, 33-34-го. Оце Друга світова війна. Оце криза 90-х років, від 86-го до там 90-го. Воно відбувається, тому що якщо тоді був провал в народжуваності, народилось менше людей. Менше людей, то є на віковій піраміді така впадина. От дивіться, всі успіхи отут до 1960-го року. А далі? Чехія позаду, Франція позаду, Словаччина, Латвія, Литва, Німеччина, де там, Японія, Угорщина. Вони всі позаду були. Тривалість життя була в 60-му році 71 рік. Для порівняння, у Швеції скільки там було? 73 роки. Тепер у Швеції, де там Швеція, 80, це 13-й рік. В Швеції 82, тобто 73-82, 9 років. В Україні як було 71, так і залишилося 71. Ясно, що ми відкотилися на останні місця в Європі. Приблизно до середини минулого сторіччя реалізовувались, чи мобілізовувались, чи задіювались ті резерви зниження смертності, які були пов'язані не так з індивідуальною поведінкою, як з суспільними зусиллями. Вакцинацією, ліками від інфекційних захворювань, там, антибіотиками. Приблизно до 60-х років ці всі резерви були майже вичерпані. І потрібно було задіювати ті резерви, які вже пов'язані з особистою поведінкою кожної людини. Захід тим шляхом і пішов. Ну, а у нас же, це ж 1960 рік, у нас же суспільне було значно важливіше за приватне життя. І не почали формувати стандарти здорового способу життя. А це ключове. От якщо вірити фахівцям Всесвітньої організації охорони здоров'я, то смертність залежить приблизно на 50% від способу життя, варіація я маю на увазі, на 20% від генетики та від екології і лише на 10% від розвитку медицини. Зараз. От смертність у 91-му році, вона дійшла до рівня народжуваності. Або навпаки, так. Да. Причини цього абсолютно не в тому, що ми стали незалежними. Причини цього пов'язані з тим, що ми десь на початку 60-х років вичерпали потенціал демографічного зростання. Що, про що йдеться? Для того, щоб був потенціал демографічного зростання, населення має бути молодим. Демографічно молодим. Тобто, має бути висока частка молоді і відносно низька частка людей похилого віку. Ну, хто народжує? Молодь народжує. Хто частіше вмирає? Похилого віку. Десь на початку 60-х українська пересічна жінка перестала народжувати стільки дітей, щоб покоління батьків хоча б заміщувалось чисельно поколінням дітей. І, тобто, пересічна жінка має за своє життя народити, ну, десь, тоді, може, трошки більше, 2,20. Тепер приблизно 2,15 дитини. 2,15 сотих дитини на пересічну жінку має припадати. Ну, щоб було зрозуміло, в 2000 році, в 2001 році найнижчий був рівень народжуваності 1,08. Тобто більше, ніж вдвічі, ну добре, хай вдвічі, нижче, ніж потрібно для простого відтворення. І покоління у нас отак ідуть. Далі ми все ж таки не зовсім задніх пасемо, але і ситуація не краще. Що відбувається на Заході? Якби там не було міграційного припливу населення, то в Німеччині сьогодні була б депопуляція настільки сильна, що нам і в страшному сні це не привидеться. По-перше, збільшується чисельність населення, ну, фізично приїхали люди. По-друге, приїжджають же в основному не старечі люди, а приїжджають люди або молодого, або молодше за середній вік, тобто, які ще працюють, народжують дітей. По-третє, приїжджають в основному люди з бідніших країн.
Тобто, ну, до Німеччини, скажімо, найбільший потік з Туреччини. В Турції народжуваність висока, ну, значно вища, ніж в Німеччині. Тобто, мало того, що люди просто приїжджають, вони ще й народжують значно більше. І таким чином міграційний приплив, він компенсує природне скорочення. А в Україні з точністю до навпаки. Мало того, що в нас природне скорочення, так в нас ще й міграційний відплив. Ну, що розвиненіша країна, що освіченіші жінки. То менше народження. Да. А скільки ж нас буде через 10 років, 20 років, якщо така тенденція? Ну, за нашим прогнозом, на 50-й рік десь буде 30 мільйонів. Це трагічно для України. Ви знаєте, як на мене, хай буде менше людей, але щоб вони жили довше і краще. Ну, не в цьому причина. Якщо дитинка не народилася, ну, це рішення батьків. Тим більше, що, ну, ви ж розумієте, зараз батьківство все ж таки в основному свідоме. А от якщо вже дитинка прийшла в цей світ, то я б хотіла, щоб вона жила, ну, принаймні 80 років. Міграція – це результат значно нижчого рівня життя, ніж в тих країнах, куди наші виїжджають. Коли ми порівнюємо середню зарплату, скажімо, за паритетом купівельної спроможності, то вона в нас не така вже й низька, порівняно там з Польщею, з Чехією, з Угорщиною, ну, з Чехією ні, з Польщею, з Угорщиною, з Словаччиною, про Румунію, Болгарію взагалі не кажу, вона не така вже й погана. Але їдуть то не ті, хто отримують середню зарплату. Виїжджають все ж таки люди, які не можуть тут знайти собі роботу прийнятну. Або зовсім нема роботи, або така робота випадкова. Тобто це західні регіони. Вони все життя, скільки я себе пам'ятаю з радянських часів, то вони були працевлаштовані. Тобто пропозиція робочої сили була більша, ніж попит на неї. Вони і виїжджають головним чином. Тому порівнювати тут треба зарплату, скажімо, в тих регіонах із зарплатою, на яку вони розраховують в цій же ж Польщі. Ну, на сьогодні Польща – найбільший реципієнт української робочої сили. Що може робити держава? Насправді, не так багато. Держава, ну, переважно економіка знаходиться в приватній власності. Тобто, важелів регулювати оплату праці в держави не так вже й багато. Ну, що вона може зробити? Підняти мінімальну зарплату. Якщо держава сильна, вона може контролювати умови праці. Вона може контролювати легальність-нелегальність. Тобто, щоб зарплату все ж таки платили не в конверції, хоча це українців не надто турбує. Держава, відповідно, може контролювати, там, встановлювати соціальну допомогу, але це не інструмент зменшення міграції. А ми очікуємо, що якщо не буде стрімкого поліпшення економічної ситуації в Україні, я маю на увазі не тільки заробітну плату, я маю на увазі і робочі місця, і умови проживання, і головне оцінка кожною людиною майбутнього свого і своєї країни. На сьогодні, до речі, цікава річ, своє майбутнє і своє сьогоднішнє, свій матеріальний стан люди оцінюють значно краще, ніж всієї країни. Це цікава річ. Тобто всі живуть погано? Ні, ну я ще нічого. Ну, ми так оцінюємо, ми виходимо з інформації податківців, скільки людей сплачує податки, з інформації про пенсіонерів, там, ну, з оцінок незареєстрованої зайнятості, накладаємо на цю ймовірні похибки. Ну, в нас так виходить. По-перше, оцінювати наслідки міграції треба з позиції конкретної людини, яка бере участь в міграції, її родини і найближчого оточення, поселення, з якого вона виїхала, і до якого, до речі, потрапляють гроші, які вони переказують своїм близьким в Україні. З позиції країни,
донора, тобто з нашої позиції, з позиції країни-реципієнта і загалом цивілізації в цілому. Ну от скажімо, якщо б Ейнштейн свого часу не переїхав до Сполучених Штатів, щоб там було, або б згорів в концтаборі, або б, в тому, що ближче до нас, торгував би на базарі шкарпетками, то цивілізація від цього б виграла? Великі сумніви. А якщо ми говоримо з позиції країни-реципієнта, то поляки практично, вони поїхали працювати до Англії, до Голландії, а українці приїхали, заповнили ті вакансії, які в зв'язку з тим масовим виїздом утворилися. Якщо говорити про позиції країни-донора, тут нам ближче, нам цікавіше. Що відбувається? Перше, посилюється депопуляція. Це, вочевидь, погано. Дуже часто руйнуються родини. Це, вочевидь, погано. Формується така специфічна, таке специфічне явище, як сирітство. Соціальне сирітство. Які плюси? Плюси, по-перше, залежать від того, чи є зв'язки для країни-донора, чи є зв'язки у мігранта з своєю батьківщиною, це по-перше. І по-друге, чи повертається він, і чи вона. Якщо мігрант повертається, то скажімо, хочемо ми цього чи не хочемо, але людина, яка прожила там, 5-6 років в Польщі, вона чомусь не кидає сміття на тротуар, а несе його до... несе туди, куди потрібно. Вона не дозволяє з собою так розмовляти, як дозволяємо часто ми. Поліції, там, чиновнику будь-якому, слюсарю ЖЕКу, все, що завгодно. Ми дозволяємо з собою розмовляти, як з бидлом? Мігрант – ні. Просто подивіться інколи, як вони спілкуються з відчуттям власної гідності. І оця ця власна гідність і оці звички, вони передаються дуже швидко, до речі, найближчому оточенню, але якщо ця людина приїздить, якщо вона не приїздить, то нічого не буде, нічого не передається. На жаль, дуже значна частина наших мігрантів працюють за кордоном не за своїм фахом. Дуже часто вони працюють на тих робочих місцях, які взагалі не потребують високої кваліфікації. Це, безумовно, програш. Але повернемося до грошей, які вони пересилають. За оцінками і Національного банку, і Світового банку, вони розрізняються, але не так разюче. І виходить, що сума переказів мігрантів в 4 рази, в 4, перевищує прямі іноземні інвестиції. Де будь-яка гривня, витрачена на території України, працює на економіку України. Навіть якщо вона витрачається на незареєстрованих наших ринках, то все одно та людина має якийсь зиск від своєї роботи, вона не бідує, вона витрачає теж ці гроші, які заробила завдяки грошам. Тобто включається мультиплікативний такий ефект. Якщо ми подивимося на території, то тут взагалі виходить дуже цікава річ. Ми говорили з вами, що найбільше виїжджають з Західної України. А це області, де власні доходи найнижчі. Тобто, за рахунок грошей мігрантів трошки зменшується територіальна нерівність. А з моєї точки зору, нічого гіршого, як надмірна нерівність, соціально неприйнятна нерівність, далі бути не може. Так от, завдяки грошам мігрантів, які надходять до Західної України, трошки ця нерівність зменшується. Це нормальне абсолютно явище, це так зване структурне безробіття. Одних робочих місць бракує, а для інших нема фахівців. Я, чесно кажучи, я ніяк не можу зрозуміти, чого ще медики якісь вештаються в Україні. Це для мене загадка, правда? Коли зарплату пропонують в Польщі в 10 разів більше, ніж в Україні, в 10. А для чого там англійська мова в Польщі? Кому вона там потрібна? Навіть німці з метою залучити робочу силу з так званих третіх країн зараз вже не вимагають знання німецької мови. Якщо б виїжджає бригада, да,
то бригадир має знати німецьку мову, а члени бригади ні. Ні, я взагалі кажу, що дайте мені дочекатися, коли ми отримуємо дані по розподілу померлих за віком від всіх причин. Мені оця кодифікація абсолютно не потрібна. Тому що з кодифікацією там більше за все помилок виникає. Хтось кодифікує, ну скажімо, потрапила людина в лікарню з ковідом, да? Померла вона абсолютно не від ковіду. А що їй поставлять в свідоцтво про смерть, невідомо. Я просто хочу отримати статистику померлих від усіх причин з розподілом по віку за 20-й рік і за 19-й рік, щоб можна було порівняти. Мені не потрібні ніякі коефіцієнти, мені не потрібні ніякі причини. Загальна кількість померлих. Якщо людина, якщо структура померлих за віком буде така або молодша навіть, ніж в минулого року, це означає, що ковід вплинув. Якщо структура буде така або старша, даруйте, значить не вплинув. Якщо чисельність померлих, ну це називається надсмертністю, вона буде така приблизно, як минулого року, вона має бути трошки меншою, тому що депопуляцію ніхто не відміняв. Тобто чисельність населення все одно скоротилася, тому вона має бути трошки менше, але трошки. Так от, в такому випадку, даруйте... Що не буде він інший. Ну, переживала, ну, це все ж таки ж не чума. От після чуми він ставав іншим. Ну, смертність, летальність від цієї хвороби, ну, ніхто ж не говорить про якісь страшні цифри. Це нагнітання? Я не знаю. Я думаю, що ні. Перелякані всі, ліків нема, вакцини нема, що робити з цим невідомо. Ну, скажіть, будь ласка, вас бабця в дитинстві вчила, що руки треба мити перед їжею? Вчила. Ну, чого ми їх не миємо? Ну, але люди, наприклад, змінили вже, більше працюють дистанційно. І в якихось сферах... Ви знаєте, от від дистанційної зайнятості, можливо, буде більше проблем, ніж від ковіду. Я читала нещодавно дуже цікаве дослідження, яке виконали в Ізраїлі, якраз щодо дистанційної зайнятості. Вони наводять дуже сумні аргументи, дуже сумні. Читала оксфордське дослідження... дистанційної освіти. Жахливі висновки. В нас було засідання бюро відділення економіки. Да? Ми відкривали тему. Ну, не сприймається. Одна справа, отак ми говоримо, да? Є енергетика людини, яка говорить. Людина сприймає, ну, от, скажімо, я весь час дивлюсь, як мене слухають, якщо лекцію читаю або що. Так, нічого ти не побачиш. А скажіть, будь ласка, всі діти в кожній родині, бідні, багаті можуть мати або айфон, або гарний комп'ютер. То щось для мене нове. Тобто ми посилюємо, ми закріплюємо цю нерівність між мешканцями великих міст і селянами, між заможними і бідними. От що відбувається. А якість знань – то окрема тема. Дистанційне навчання, воно безумовно потрібно, але як доповнення. Я не думаю, що перейдуть. Скоріше за все, це буде освіта для бідних. А серйозні... Ну, от, що Ізраїль пише? Ну, ізраїльські дослідники. Вони говорять про те, що, скажімо, як народжується ідея. От саме ідея, яку не народить ніколи комп'ютер. Спілкування. Команда людей, які працюють разом, сидять за чашкою кави. І обговорюють якусь тему. І от там... з'являються спонтанні ці ідеї. Інакше ідея не з'являється. Так от, про що й говорять? Вони кажуть, що кількість стартапів страшенно зменшується зараз. Тому що стартап – це ідея. Отака, знаєте, крута. Ну, рівень життя шалено знизився. Порівняно з нашими очікуваннями, з тенденціями 19-го року, просто... В яких показниках це помітно? В безробітті? Та не в безробітті, є показник бідності. А взагалі є якісь цифри, скільки бідних людей? Ну зараз ще року нема. Я, знаєте, я дуже не люблю індикатори навіть по трьох кварталах. А ще... А за минулий рік? Так, що за минулий? За минулий там, ну, ми очікували там, що цього року буде десь 30%. 20, 25-30% приблизно. За межею бідності? Так. Да. А зараз?
Та ні, це нормально. Це нормально? Нормально. Для це... України чи? Взагалі, взагалі для кожної країни. В кожній країні свій, своя межа бідності. І ніхто не ставить межу бідності так, щоб всі були бідними, або навпаки, нікого бідних не було. І десь 25-30% це. Ну, тому що там результати такі. Що ж там оприлюднювати? Для чого? Це був чисто політичний якийсь? Ні, ну хотіли ж, скоріше за все, хотіли отримати якісь характеристики думок населення. Але ж для того, щоб отримати, це треба було, знаєте, ну, по-перше, дивіться, теоретично могли відповідати тільки люди, які прийшли голосувати. Ну, далеко не всі в нас ходять голосувати. І сукупність тих, хто прийшла голосувати, вона не репрезентує все населення. Це абсолютно очевидно. А далі починається, якщо з цієї сукупності дуже мала частинка відповідала на ці питання, ну, то там вийшло, ну, те, що не можна представляти. Знаєте, референдум – річ непогана. Вона дає можливість з'ясувати думку населення. Але, я не так давно дивилася цікавий фільм про політичну ситуацію в різних країнах, як вона розвивалася і так далі. Мені соромно, але я не знала, що перші прямі президентські вибори в Франції були при Деголі. Я не знала цього. І спілкування йшло з онуком тодішнього голіста, який політичного діяча, не пам'ятаю прізвище, можна це знайти. Він за часів Другої світової війни був шаленим прихильником Деголя, ну, чесно кажучи, важко було його не підтримувати тоді патріоту. А от саме в цьому питанні він з ним розійшовся. І онук, якому тоді було, я не знаю, років 20, він теж цікавився політикою, він каже, що я тоді не підтримав свого діда, тому що я вважав, що прямі вибори – це вершина демократії. Тепер я вже розумію, що обирати можуть за довгі ноги, за красиву дружину, за вміння пошуткувати, там, за щось іще, а не за те, що потрібно політику. Так от, це чого я згадала, тому що це саме відноситься до референдуму. Одна справа, коли опитують про щось швейцарців, які ці референдуми проводять вже не знаю скільки років, і вони звикли до цього, і в них своєрідна культура. А друга справа, коли питають українців. Я на все життя запам'ятала перший референдум за радянських часів наприкінці, коли питали, чи ви хочете жити в оновленому Союзі? Ну, ясно, що я хочу, тому що я не бачу, яка альтернатива. Може, я буду жити при сталінізмі. Тут я проголосувала за це. Буквально через невеличкий проміжок часу ми всі дружненько проголосували за відокремлення України. Ну, от вам і все. Як задати питання – дуже важливо. Як, на кого ти орієнтуєшся – дуже важливо. Я взагалі дуже обережно ставилася до референдумів. Це може бути консультативна якась інформація, яка буде консультувати політиків щодо настроїв населення. Може, так можна. Але прямий референдум я б... Думаю, Донбас... Ну, що значить варто, не варто? Ми ж не можемо розкидатися людьми своїми. Я не про території, я не про заводи, я про людей. По-перше, по-друге, існування... Це небезпека, існування таких територій. Тому що насправді їх ніхто не контролює там лад, ніхто не дивиться, що там з тими шахматами. Ну от я знаю, що екологи б'ють на сполох, тому що шахти затоплюються, а це ризик для багато чого. От кого не спитаєш, оце вже наша ментальність. Десь краще. От десь краще. Там вони живуть краще, в них пенсії більше, в них зарплати більше. Те, що ціни вищі, ну, це ж ніхто не рахує. А до чого тут ціни? По-перше, по-друге, я вже казала вам, що немає єдності. Ніхто не працює над формуванням
і поширенням серед населення цих тих цінностей, які важливі для України. Тут дуже багато треба. Тут я не можу назвати от щось одне. Я єдине, що розумію, от право вибору, прихильність демократичних стандартів, демократичних цінностей. Для мене свобода і демократія надзвичайно важливі. Для мене так, але ж не для всіх так. Для інших людей по-іншому. Взагалі, ми бачили, що в Донбасі ситуація інша. Знаєте, там перед самим початком війни приблизно 14% населення Донбасу вважали себе громадянами Радянського Союзу. Їх дуже багато, вони себе ідентифікували переважно як мешканців регіону, але не як громадян України. По-перше, вони побачили, що може бути. По-друге, я хочу сказати, що я давно, правда, це було років 5 назад, я щось доповідала в Краматорську. А, доповідь, нашу першу доповідь про Донбас. Я її там представляла. І от такого накалу пристрастей, як в тому залі, я не згадаю. Таке враження було, що один другого просто з'їсть. Тому от я до чого це веду, що коли ми говоримо про опитування суспільної думки на таких територіях, дуже обережно треба бути. Тому що треба зловити і ту групу, і ту групу. Країна – це люди. Ми не маємо права відмовлятися від своїх людей. Інше питання, що працювати треба. Працювати треба. І, зокрема, над тим, яка буде економіка того Донбасу. Ну, там більшість того, що було, зруйновано. То що, відновлювати шахти? Це тупік. Абсолютно. Це глухий кут. Треба формувати там нову економіку. І, до речі, те, що стара зруйнована, дає, ну, поштовх тому. Все одно щось вже треба відновлювати. Але в мене виникає питання, а хто там буде працювати? Для нової економіки постіндустріального типу треба відповідно робочу силу мати. Що, з Києва поїдуть чи з Харкова? Великі сумніви. Ви знаєте, мене більше за все турбує те, що багато людей, яких я особисто знаю, які виважені, мають стратегічне мислення, вони йдуть з цієї групи. Так, вони йдуть під пристойними приводами, але ж вони йдуть. Там не все так просто, я думаю. До речі, якщо так навіть і буде, от такого рішення я не хочу. Це означає, що ми пробуємо купити тих людей. Це не найкращий шлях. Вони самі мають відчути, що Україна їх батьківщина. Ну, ми не можемо йти абсолютно, навіть думки не може бути про цілісність України. Тут не може бути ніякого компромісу. Я б пішла на компроміс в плані мови, намагаючись поступово там поширювати спілкування українською мовою, але не директивно. Там же, бачите, там ще, там переважна більшість тих, хто працював, вони працювали на великих підприємствах. Великі підприємства – це такий колективістський дух. От спробуйте поєднати їх настрої і настрої західняків. От спробуйте. От як їх поєднати? Я б, до речі, чесно кажучи, от змалечку намагалася в дітей формувати відчуття патріотизму. От хтось нещодавно запропонував, там, щоб флаг піднімався, да, гімн грали. В Штатах це ж всюди. В Штатах, в школах це кожного дня. І ніхто нічого поганого в цьому не вбачає. Треба формувати в людей відчуття гідності власної і країни.
дивлюсь на всі ці протести, і там, де за логікою він мав би бути потужним, він ніякий. Ну, от скажімо, от я очікувала, що буде серйозна протидія проти того, щоб фіскалізація діяльності ФОПів. Я не проти цього. Я взагалі-то руками і ногами за це. Але не зараз. Тому що ФОПи – це переважною мірою мікробізнес. Мікробізнес і так наразі ледь животіє. Через цю пандемію, через ці локдауни і все решта. Знаєте, як мій чоловік формулює українську національну ідею? Не треба нас дурить. І перший і другий Майдан був пов'язаний з тим, що спробували, обдурити, скажімо так. В першому випадку з вкидуванням бюлетенів масовим, це не побачити неможливо було. А в другому з тим, що спочатку всіх переконували в необхідності підписання асоціації з Європою, а потім на тобі, та ні, ми не будемо підписувати. Ніхто не очікував, правда. І, чесно кажучи, соціологія цього теж не передбачала. Але такі речі соціологія не може передбачити. Для того, щоб такі речі відбулися, має бути якийсь детонатор. От таким детонатором стало побиття молоді. Безумовно. Тут сумнівів нема. І, до речі, коли от дивишся на опитування суспільної думки, українці начебто не прихильники демократії. Але я перепрошую, два найбільш серйозних виступи в Європі, вони були в нашій країні. То прихильниками демократії чи ні? Я б взагалі, знаєте, не зловживала слово «Майдан». Майдан – це в нашому розумінні, якщо ми говоримо про Революцію Гідності, то це трохи сакральне. Ну, насправді, мене зараз більше за все турбує ситуація з територіальними громадами. Я не переконана в тому, що керівництво цих громад має достатньо професійну підготовку. Ну, наприклад, в кожному селі побудують фонтан. Навчаться? Навчаться. Але гроші витратять. Не будуть розуміти, що робити, щоб створити нові робочі місця, як це стимулювати. Я згідна з тим, що децентралізація – це найбільш вдалий елемент реформування України. Що це видно? З того, що якщо ми хочемо переходити до парламентської республіки, якщо ми хочемо переходити до сучасного європейського устрою загалом, влада має бути на місцях. Вона ближче до населення. Але є, наприклад, така думка, що в наших реаліях це посилює місцевий такий феодалізм. Безумовно, є такий ризик. Сумнів нема, що він є. І для цього треба формувати належні цінності, зокрема цінності громадянського суспільства. Формувати, допомагати сформувати це громадянське суспільство, щоб люди могли скористатися тими важелями, які вони реально мають. Що деякі речі доволі швидко можна сформувати. Зокрема, пропагувати кращі практики. Ну, є в нас приблизно 20 громад дуже успішних. Є. Ну, треба їх пропагувати. Зокрема, і засоби масової інформації. Скільки можна лити багнюку на голові? Все ж таки почали розуміти, що від місцевої влади можна вимагати благоустрою, що від місцевої влади можна вимагати, там, скажімо, збереження якоїсь соціальної мережі. Це ж все в руках місцевої влади тепер. І, до речі, тут ще одне. Місцева влада втратила дуже важливу для неї можливість переводити стрілки годинника на Київ. Раніше як було? Та ні, та ми за це, ми б хотіли, але ж Київ не дає. А тепер вже все. Чи це нам якось допомогло трохи позбутися патерналізму? Думаю, що так. Дороги – це альфа і омега всієї економіки. Якщо нема доріг, то нічого нема. Але не можна було витрачати на це ковідні гроші. От в чому питання. Людина живе в селі. Вона, там нема роботи. Просто немає її. Ну, скажімо, якщо це там моє улюблене Закарпаття. Малесеньке містечко, в якому є два санаторії, там
30 готелів і 5 ресторанів. Що цій людині бідній робити? Або їхати за кордон, або їхати до сусіднього чи не сусіднього міста, де є робота. У нас сьогодні фактично всі ринки праці, вся сфера соціальних послуг, вона дуже жорстко локалізована. Дуже жорстко. Якби були нормальні дороги, то як в усьому світі, дитинка з маленького села сідала б в шкільний автобус і впродовж там 30 хвилин діставалася до своєї школи. Нормально? Абсолютно. Якщо дорог нема, то як це зробити? А дороги – це все. Тому я категорично за розбудову доріг. І, до речі, я сподіваюся, що, ну, принаймні, те, що я бачила минулого року, та й цього року трошки, то децентралізація сприяє тому, щоб дороги будувалися. Ми стаємо більш виваженими все ж таки. Я не маю на увазі вибори. Вибори – це окрема тема. Ми вибираємо якось взагалі, я не знаю, це всі поспіль вибори, вони всі якісь були дуже дивні. Але якщо говорити про, ну, скажімо, ми перестали гроші вкладати в демонстрацію своєї заможності. Тобто ми наблизилися в цьому до європейських? Да. Да. Значно більше вкладають в освіту. Значно більше вкладають в подорожі. Причому це подорожі не тільки за кордон. По Україні більше стали їздити люди. Багато залежить від кожної людини окремо. Ну, добробут її родини залежить від її позиції. Я принаймні от дивлюсь зрушення, які там 4-й рік, там 14-й рік, 19-й рік. Ну, зрушення такі, як потрібно. В тому, ну, напряму, в якому потрібно. Якщо, скажімо, в 2000-х роках люди вважали, що головне для успіху в Україні – це мати багатьох, ну, таких небагатих, не впливових родичів і вміти обходити закон, то зараз вже ні. Зараз на перші щаблі виходить знання мови іноземної.